Потреба в кадрах, залучених в агропромисловому комплексі, наразі складає 614 осіб. Це переважно агрономи, трактористи та механіки. Такий дефіцит працівників спостерігається через активну мобілізацію. Її аграрії відчують в квітні у пік посівної. Господарства розв'язують проблему через бронювання, втім процес затягується, адже рішення по кожному працівнику ухвалюють у Генштабі, тож готують альтернативні рішення. Для того, щоб навчати трактористів і трактористів-машиністів сільськогосподарського виробництва, для цього повинен певний час. Не можна так просто і швидко переорієнтуватися і перенавчити. Це базовий курс 7 місяців складає. Тобто господарства вже налаштовуються на те, що в подальшому працювати на тракторі в полі, можливо, будуть або не військово зобов'язані, або навіть жінки.